Я хочу сказати, що я не проводник. Свої бачення можу тільки висказати, ви можете з ними погоджуватися, можете не погоджуватися. Це право. Но замовчувати цю проблему, яка існує не тільки у пасічників, повторюю ще раз, а всієї держави, ми з вами не можемо. Будуть інсинуації, будуть звернення, будуть і образи і так далі, тут подібне. Но ми її з вами повинні разом розглянути. Тим більше, що в цьому залі, ви, може, далеко всі поприїжджали один одного, не знаєте, я знаю більшість. Сидять і пасічники-виробники, тут сидять і загітівельники, де багатьох знають, тут сидять переробники-експерти. Тобто та ланка, яка не потрібна нам для того, щоб дійсно ми реалізували свою продукцію. Мені дуже приємно виступати після Віктора Васильовича, після такої приємної його нагороди. Тобто це яркий приклад, я думаю, що Василь Олексійович, проставивши ці виступи, дуже правильно, мудро зробив. Вам, пасічник, який має 800 сімей, показати, як знімати ті слів, про які ми всі з вами думаємо. А ми про них думаємо. Тому що коли всі говорять, вибачайте за свою дівцю, стоматологи постараються. Коли всі трибуни, всі виходять і кричать, що в нас об'єднує любов до пчели, да, об'єднує, і питання, при чому тут ціна, да, якщо є любов. Ні. Я вважаю, що пасічники, професіонали, які працюють на своїх пасіках, незалежно, малий чи великий, і отримують прибуток, це вже є професіонал. Сім'ї, яких я знаю багато в Кіровоградській, Миколаївській, Черкаській, інших областях, куди ми їздили, які мають 150 і більше сімей, працюють сімейним підрядом, дуже прикро з ними розмовляти, коли вони говорять, трудилися, трудилися, і під кінець сіли, порахували, вибачають. Тому ми торкнемося зараз трошки цієї проблеми. Особого екскурсу у нас не буде в історії, тому що ви його прекрасно знаєте. Я постараюсь вам розказати, що робиться, повторюю, на світовому ринку, тому що маю на це право. І ті проблеми, як малих, так і високих промислових пасік. Щоб закінчити тематику промислових пасік, я хочу вам сказати, що зараз в Вінницькій, Полтавській, Житомирській області і в тій самій Київській області закладається 5 потужних пасік. Більше 3000 сімей. Тобто до цього люди підійшли. Люди готують кошти і так далі потім. Проблеми. А проблеми ті ж самі, що в нас, що в маленьких, що в великих. Перше, це кадри, котрих абсолютно не можна ніде знайти. Ну, Наполеон говорив, що для того, щоб перемогти, що потрібно. Перше, гроші, друге, гроші, третє теж. Тобто коштів, не маючи в нас дешевих кредитів. А далі всі пішли інвестування. Ті, що говорив Василь Антонович, любіть своє. Ми можемо своє любити, але Україна, медова держава, третє, четверте місце, то ми тягаємося за Аргентину. До сих пор Василь Антонович знає, що ми не маємо свого об'єднання. Да? Єдина держава, повторяю, не має свого об'єднання. Германія, густонаселена країна в Європі, де кількість населення на 1 квадратний кілометр, більше всіх сил. І то має свій об'єднання. Польща, Польща і всі інші також мають. Я постою. Я вибачаюся, може комусь не цікаво, то просто не мішати. Я до чого веду? Я не буду забирати там хліб Василя Олексійовича, Володимира Миколаївича Старковича. Вони розказують нашу поїздку про Алма-Ату, де ми були на конгресі Абіславії. Але я хочу сказати, що всі тут присутні мають дуже високий клас. Повторяю, всі пасічники, які ми слухали на Абіславії, там було біля 18 країн, вони порівняно нижчі кваліфікації, чим ми. Це не слава нам. Ні. Це я говорю про ту підготовку, що в нас, як вибачайте, в Венері, гуси, вони там спеці, докоріння мозгів, так само в нас і пчоли. У нас пчоли були лікарні. І тому, коли виступав Віктор Петро, професор Віктор Петрович Поліщук, шановний Василь Антонович, Василь Олексійович Соломка, дід Василь виступав, був повний зал, було чути, як муха летить. Це я вам говорю без перебільшення. І, звичайно, аплодисменти. Давайте все-таки вернемося до цих проблем, я повторяю, цінової політики, державної програми. Я повторяю, може вже надоїло костюму, повторяю, ми єдина країна, яка не має і державної програми розвитку нашої галузі.
Ми можемо говорити все про пестициди, гербіциди і так далі. Подібне. Ми можемо говорити про племінну справу, ми можемо говорити про кадри, але все це має бути в одній програмі, яка має бути прийнята державою. Трошки-трошки тільки посунули законодавство, яке трошки в нашу сторону вилилися. Но якість меду, яку ми з вами посилаємо, і ті пестициди, гербіциди, котрі просто льються на наші голови, на наші бджілки, на наші медодаї, вже звернули увагу і там, за кордоном. Тобто, якщо ще в 2014 році ні Германія, ні Польща не требували в нас аналізи від гербіцидів, пестицидів і ГМО, зараз вони це вимагають. Тобто, я до чого веду? Цінова політика, вона формується якраз вам. Я завжди в Миколаївській хлопці до мене підходили, як потреба. Цінову політику не формує пачник експортер чи закупівель. Цінову політику формує ота фрау, яка приходить в їхній супермаркет і бере цю баночку, про яку вам Віктор Васильович Павлович, або не бере. От хто формує цінову політику. Тобто закони ринку ніхто не відміняв. Що сталося у нас? Я чуть-чуть коротенький екскурс. У 2014 році, коли скакнула ціна до 3 доларів 30 центів, ви знаєте, це прекрасно. Ми говоримо, що всіх наших біт економна Аргентина. Ні, давайте говорити трошки про нас. При цьому скачку до Аргентина тоді мала не врожай. До 25% нашого меду ми вправили в Штати. По 3 долари 30 центів, потерли руки, було все прекрасно. 75% пішло в Європу і там потрошки в інші країни. Коли наступив 15 рік, ви всі тут знаєте, перші чекують довго. Хто притримав мед в 2014 році до Нового року, так, всі виграли, практично всі виграли. В 2015 році той, хто здав мед по весні, виграли ті. Тому що починаючи з весни, що пішло все вниз. І це вниз продовжується до сих пір. Я вам хочу сказати, що якщо хтось думає, що Україна, вступивши в СОТ, що нас там ждуть молочні ріки і кисельні берега, ні, що. Завдяки квотам Сицилія сидить, не може реалізувати всі мандаріни. Вели квоти. У Болгарії практично знищено рівчівництво. Так що ми до цього діло з вами теж не справилися. Не тільки як пащини, а як і державотворці, тому що ці держави ми з вами живемо. Квота 4-5 тисяч тонн, яка виділяється на Україну, вона розпадується за 2-3 дні, щоб ви знали. Її немає. Тому що 30 тисяч тонн, 35-36, як у нас було, це не бідом меду, його сховати ніде неможливо. І вони до цього готові. Вони дуже жорстоко нас зараз учать. Дуже жорстко нас учать. На цьому ринку. Тобто взяти кредити під 1-2% нема проблем. Ні в одній фірмі, ні в Германії, ні в Польщі. Що вони зробили в 15-му році? Закуплено меду. І ми з Андрієм Вікторовичем Бажаном приїхали по всій Європі 4 тисячі кілометрів. Ми були в Лагнезе. Фюрстер Реформ, ми були в Райзамер, ми були в Хонігмайер, ми добралися до інтертековської лабораторії. Відповідь всіх одна. 1 євро 60 центів, хочете візити? Ми говоримо, а я? От же ж всіх таких нас. Ні, 1,58, в Гановері стоять контейнери, вже. Ті ж самі стрільниці, алюмніці. Но я повторюю ще раз, спихувати на одну Аргентину це не потрібно. Дуже сильно пішов В'єтнам, Індія і Бразилія. І тому, якщо ми зараз не змінимо з вами свою стратегію засічникування, якщо ми не змінимо законодавство, а підход держави до нашої справи, нас, я би сказав, що тут не дуже легкі часи. От чому дуже був вчасний виступ Бабак, який показав, що сама глибинна переробка на наших пасіках дожна дати результат. Я, Віктор Васильович, вдячний вам за таку лекцію, але я хотів би сказати, що Україна, знаєте, яка передача, це великий. 70 вуликів в Закарпатті, це не ваші 800, в основному 70 вуликів в Закарпатті, на Волині і так далі. Це не сотні вуликів, які є в Кіровоградській, Херсонській, так ще. Що тим роблять? Вони не перероблять і не розфасують. І немає їм коли стояти з банку. Отут заключається якраз та державна політика.